Проходимо по салону, обережно двері зачиняються. Проезд. Наступна зупинка вулиця Виконкомівська. Зачиняються двері, обережно. Наступна зупинка вулиці Січових Стрільців. Зачиняються двері, обережно.
Наступно запарковується Коровенко. Наступно запарковується Воскресенська. Наступно зупинку бульвар Кучеревського. Зачиняються двері обережно.
Давай, пока смс-ки. Наступна зупинка бульвар Району Дніпро. Наступна зупинка вулиця Шмідта. Зупиняється, приймаю. Через Островку идет, да? Конечно, и на вокзал. Наступна зупинка центральний ринок.
Сейчас ставимо слова.
А, вам надо просто объект. Скажіть, будь ласка, Троїцький ринок, ви знаєте? Троїцький. Троїцький. Ну, Це ж є з така. цим трамваєм я доїду. Цим трамваєм. А скажете, де мені стати? Я на вокзалі виходжу, спросите у кондуктора. А ще далеко їхати. Це буде зупинка, мабуть, Грушевського. Грушевського. Я думаю, что случилось? Вызвали. Подорожна залізнична, наступна зупинка залізничний вокзал. Когда бабушка передо мной взяла, там начала покупать колпаки, я тут долго стояла, ждала, пока заберу. Две лепешки. Все равно.
Седьмой маршрут на Диит. Через центральный рынок Шмидта, Кирова, проспект Гагарина на Диит.